Молнар Степан, друге місце. Закарпатська область. Шановні представники, будь ласка, підготуйте своїх учасників до нагородження. Для нагородження запрошується вікова категорія 40+, вагова категорія 80 кг. Третє місце – Залата Анатолій, Сумська область. Друге місце – Красильников Максим, Львівська область. Перше місце – Стебеляк Олександр, Житомирська область. Для нагородження запрошується вікова категорія 40+, вагова категорія 90 кг. Третє місце – Ящурко Віталій, Дніпропетровська область. Друге місце – Рудницький Роман, Львівська область. Перше місце – Невмержицький Богдан, Житомирська область. Для нагородження запрошується вікова категорія 40+, вагова категорія 100 кг. Третє місце – Головенко Вадим, Миколаївська область. Друге місце – Літовцев Євген, Сумська область. Перше місце – Грибов Андрій, Луганська область.
Для нагородження запрошується вікова категорія 40+, вагова категорія 100+. Третє місце – Сердюк Артем, Львівська область. Друге місце – Данілов Геннадій, Черкаська область. Перше місце – Зарко Лаврентій, Полтавська область. Для нагородження запрошується вікова категорія 50+, 70 кілограмів. Друге місце – Яський Віктор, Львівська область. Перше місце – Тараненко Микола, Дніпропетровська область. Для нагородження запрошується вікова категорія 50+, 80 кілограмів. Друге місце – Матус Володимир, Львівська область. Перше місце – Нестеренко Сергій, Харківська область. Для нагородження запрошується вікова категорія 50+, вагова категорія 90 кілограмів. Перше місце – Войцехівський Ігор, Хмельницька область. Для нагородження запрошується вікова категорія 50+, вагова категорія 100 кілограмів. Третє місце – Фешак Тарас, Львівська область. Друге місце – Захарчук Віктор, Житомирська область. Перше місце – Харченко Юрій, Миколаївська область.
Для нагородження за... Для нагородження запрошується вікова категорія 50+, вагова категорія 100+. Третє місце – Гошко Зіновій, Львівська область. Друге місце – Репко Федір, Житомирська область. Перше місце – Хіценко Микола, Київська область. Житомирська область. Друге місце. Перше місце. Львівська область.